Мої вітання всім глядачам 12-го інформаційного. Ви знаєте, ми сильні, незламні, непереможні, і можна продовжувати дуже багато слів говорити про те, якою є наша історія саме в цей день 31-ї річниці незалежності. І насправді, ось готуючи серію інтерв'ю з медійниками нашої рідної Волині, ми підійшли до 4 найважливіших етапів, які насправді, коли ми зараз будемо їх пригадувати, знаєте, без кумка в горлі або, можливо, того такого недосказаного в той чи інший період, проговорити ці речі просто неможливо. Тому будьте з нами. Ми будемо говорити про Євромайдан, Революцію Гідності, про втрати і про той момент, який починав тоді зароджувати нашу Україну, якою ми маємо обов'язково стати, коли її відвоюємо. Будьте з нами, дивіться, що у цій студії активістка Євромайдану Марія Доманська, людина, яка була увесь період від 21 листопада 2013 року вже на Майдані в Луцьку. Мої вітання вам, Марії. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма сказала 21-ша, тому що якраз є кадр про те, як одразу, фактично від того моменту, коли студенти вийшли на підтримку тих європейських цінностей на Майдан у Києві, ви одразу зібралися після сповіщень у Фейсбуці в Луцьку. Як це було? Чому саме ви тоді опинилися там, на театральному Майдані? І хто доєднався до ось тих перших євромайданівців? Направду, ще тоді не студенти вийшли, а в Києві Мустафа Найєм написав допис у Фейсбуці, що рішення Азарова є невірним. По факту рішення полягало в тому, що ми не йдемо в Європейський Союз, не будемо підписувати угоду про асоціацію, і нас жде митний союз з Росією, з якою ми зараз воюємо. І очевидно, що був протест і розуміння, що це неправильно. До того влада Януковича нікого не тішила в цій країні. І все сталося якось випадково. По факту, ми ввечері з моїм другом Дмитром Безверним йшли з репетиції театру «Гармидер», в якому ми тоді грали, і розмовляли про цю всю ситуацію, яка відбувається в державі. Ми були активістами на той момент, ми цікавилися, і ми були небайдужі. І ми в центрі зустрілися з моїм колегою, журналістом Мирославом Ватащуком, який просто сидів собі на лавці і з ноутбуком. І ми такі привітались, почали говорити слово за слово, і ми дійшли висновку, що ми не згодні з тим, що відбувається. І Мирослав каже, тут Мустафа Найєм написав допис і прийшов просто на Майдан і сидить там, каже, давайте зберемося і якось висловимо свій протест. І Мирослав вирішив зробити те саме в Києві, ой, в Луцьку точніше. І дописом ми, таким, правильно теж? Спочатку, ні, спочатку він просто сидів і ми до нього доєдналися. І так от ми троє сиділи і вирішили, а давайте давай напишемо про те, що ми тут зараз сидимо і що ми не згідні з тим, що, що наша влада робить. І ми так написали цей допис, в результаті до нас приєдналося упродовж кількох годин ще десь до десятка різних людей. І ми розмовляли про те, що робити, що відбувається, що так далі не можна, ну, терпець увірвався. І було прийнято рішення почати безстрокову акцію на наступний день, безстрокову акцію протесту проти рішення нашого президента і Кабінету міністрів. Чи не боялися одразу, знаєте, все ж таки, зважаючи на те, що вже відбувалося в Києві, можливо, це додавало сили? Тоді ще нічого не відбувалося. Це лише навіть те, що заклики вже були, знаєте. Те, що влада робить не так. Тоді ніхто ще не знав, що поліція може міліція на той момент може настільки бути жорстокою, бити безневинних людей, розганяти масові протести. Тоді ще ніхто до кінця не розумів, що таке Янукович. І навіть не хто таке, а що таке Янукович. І тому ми просто пішли на акції протесту. Більше того, насправді, питання мирних зібрань, яке є одним з основоположних прав громадян України, тому що ми підписали дуже багато міжнародних угод і документів, які ми, власне, даємо гарантії, та теж, що ці права будуть захищатися в нашій державі. Це питання стояло дуже гостро, і тому фактично всі ці протести, це був такий певний тест-драйв цього права на мирні зібрання. І завдяки
завдяки тому, завдяки Майдану ми це право захистили. І сьогодні навіть в час війни люди можуть збиратися на масові заходи, мирні зібрання і висловлювати свою думку. Це був захист демократії, права висловлювати свою думку без страху бути побитим. Але ми пройшли дуже кривавий шлях заради захисту цього права. Як події далі розгорталися? От одразу, другий, третій, четвертий день, паралельно із тими подіями, які вже були в Києві, доближаючись, знаєте, до того 30 листопада? Завдання було дуже простим – тримати тему на слуху. Зрозуміло, що в першу чергу тримали цю тему ті, хто розумів, що відбувається в країні, і це міг медійники? Аналізувати. Це медійники, які мали тримати? Це були медійники, це були громадські активісти, які розуміли, що робиться в політиці. Це були самі ж політики, опозиційні, звісно ж таки. Тому що влада була узурпована, абсолютна вертикаль партії регіонів. Місцеві політики, вони були дуже залякані, вони служили партії, вони не просто там виконували ідеологічні якісь моменти, вони служили, і влада дійсно тероризувала бізнес, тероризувала місцеві політикуми. Ця влада була жорстока, ми це зрозуміли потім ще під час Майдану ще більше. Тому, звісно, що опозиційні політики брали участь в цьому всьому. І тримали ось таку руку на пульсі. Тримали, так. Ну, ми називаємо це, ми водили хороводи. Ну, це може трішки так скептично звучить, але по факту завдання роботи з масами було тримати тему на пульсі, постійно людям нагадувати, ви розумієте, що відбувається. Ми взяли і величезний корабель Україна, точніше наша влада, взяла і повернула на 180 градусів. І наше завдання було достукатися до людей, які не цікавляться політикою, розчаровані в політиці. Українці дуже швидко розчаровуються в політиці. І наше завдання було постійно їм про це нагадувати. Зрозумійте, якщо ми зараз повернемо в Росію, то нема в нас майбутнього, ніякого. І ми такі люди, які мали принципи європейські цінності, ми були за демократію, ми поставили собі за завдання максимально щодня робити якісь акції, ми щодня збиралися, планували. Ці кадри, де щодня дуже величезна кількість людей приєднувалася. Планували. Все, і єдине завдання було мирним шляхом добитися зміни рішення. Але вирішила наступний етап революції, вирішила ніч. Ніч побиття студентів в Києві. І насправді всі вважають, що це була стратегічна помилка Януковича, тому що якби б він цього не зробив, можливо, би Майдан був би зовсім інший. І найбільша помилка, що Януковича, що нині Путіна, полягає в тому, що вони не розуміють ментальності українців. А ментальність дуже проста. Чим більше нас б'ють, тим більше ми відбиваємося. І це не розумів ні Янукович, ця істота, яка невідомо де, ні нинішній президент абсолютно кривавої країни, яка зараз займається геноцидом нашої нації. Ось цей момент побиття студентів. Що в цей момент відбувається в Луцьку? Чи ти залишалася тут спільно з тими, хто вже от перебував на Євромайдані з 21 числа? Чи вирушили, можливо, до Києва після цих подій? Я пам'ятаю ранок дуже добре цього, після цієї ночі. В нас був план там робити якусь звичайну мирну акцію, абсолютно безневинну. І вранці я там ще починаю писати людям, нагадувати, от в нас будуть такі заходи, а потім мені люди починають коментувати в Фейсбуці, ти що, ти бачила взагалі, що відбувається? Я відкриваю новини, і в мене шок, що відбувається. А відбулося те, що просто безневинних людей, які вийшли на мирну акцію вночі, просто побили. І ми змінюємо абсолютно кардинально наші меседжі. Ціллю стає не просто розворот знов в бік Європейського Союзу, європейських цінностей, а повалення режиму Януковича. Тому що він став кривавим.
режим Януковича відкрив для нас за цим режимом всі люди, які залишалися тут, які були в провладних кабінетах, і ті, хто виконував накази, тобто правоохоронці. Так, ці люди несли з ним, разом з ним, цю всю відповідальність. І вони трималися дуже сильно за владу. І тому відбулася локальна, в кожній області відбулася локальна війна з партією регіонів і всіма прислужниками цієї партії. Як публічними, так і непублічними. Ну, війна, зрозуміло, в межах закону. Тому завдання через акції, було тут, через тут залишатися. Тиск публічний, психологічний. Щодо того, чи їхати в Київ чи ні, я поставила собі запитання, де я можу бути корисна. Я зрозуміла, що я можу бути корисна в себе, в регіоні, в своєму, на своїй рідній Волині, тому що я розуміла, Майдан – це горизонтальне явище, воно не вертикальне. Майдан не тільки в Києві вирішував долю держави, а й в регіонах. Тому я зрозуміла, що я буду корисна тут, і що я найкраще вмію робити – це вести публічні комунікації. Я знала прекрасно всіх журналістів, я знала все середовище майданівське, і я могла бути таким комунікатором між журналістами, між якимись іншими середовищами і майданівським середовищем. І я цю роботу взяла на себе і її виконувала доти, доки мала можливість і сили. До речі, щодо журналістів, чи їх було тоді багато, які прийняли, знаєте, таку позицію, все ж таки, от піти ось тим курсом за Україною проти влади? Чи залишалися ті, кому ну нереально було достукатися? Хоча, до речі, навіть пригадую одну із історій Євромайдану, перший канал навіть потім там відмовлявся трансляцію проводити, які там давала влада. Тобто все ж таки п'ятий канал запускається, громадський активно цей період запускається. Як от думка щодо медійників того часу? Ну, взагалі, в ідеалі журналіст не має ставати ні на чию сторону. Та його завдання висвітлити максимально збалансовано те, що він бачить. Але в той момент не можу сказати, що журналісти так поводилися. Хтось висвітлював, а медіа, які були залежні від влади, зокрема, тоді на той момент в нас в регіоні це було ще Волинське телебачення, ми мали теж конфлікт з цим телебаченням, воно навіть випустило сюжет про те, що ми там якісь підозрілі активісти і там збираємо на мітинги неповнолітніх людей. Був такий сюжет, я дуже добре пам'ятаю. Це був той переломний момент, коли ще ніхто не знав, хто виграє – влада чи революція. Вже після більш лояльно були. Але загалом, це тільки Волинське, напевно, телебачення була така історія, загалом всі писали просто про те, що відбувається. І це було щось нове в історії України. Та? І журналісти дуже активно себе проявляли, максимально активно поширювали новини цілодобово, так само, як і зараз під час війни. І журналісти відіграли велику роль в тому, щоб революція теж перемогла. Ну, тобто ти собі в цей період думаєш, що ти будеш таким комунікатором, правильно? Зв'язковим фактично так. Між цими ланками, як медіа, так і майданівці. Так. І залишаєшся тут після 30-го. Люди, чи вони, знаєте, от відгукнулися на цей меседж, що це все, вже надалі потрібно кардинально міняти владу? Насправді, ніч побиття багатьох людей переконала піти на Майдан. Зараз ці люди, деякі є моїми друзями, вони до ночі побиття на революцію не зважали. В ніч побиття дуже багато хто вийшов, хтось поїхав в Київ, і це насправді стало ще більшим каталізатором для того, щоб революція ще сильніша стала, ще більше людей приєдналося. Я ж кажу, Янукович не розумів ментальності українців. Чим більше б'єш, тим більше відбуваємося. Хто були ці люди? Чи це були бюджетники, які от стояли на Євромайдані вже потім під час Революції Гідності? Чи ось це були просто, знаєш, там бізнесмени, середній, малий, великий бізнес? Ну, от навіть ці люди знайомі, які ти кажеш, вони змінили свою думку. Я не можу сказати однозначно, хто це був. Хтось таємно, можливо, допомагав. Хтось з бізнесу був. Бізнес та допомагав теж. Багато активістів було. Багато молоді, студентський рух був. Ну, тобто, загалом це була революція молодих. Не можна сказати, що це була революція старих. Це була революція нового покоління, мого покоління, вже народжених в незалежності.
І з того покоління, яке вже знає, що такі європейські цінності, яке побувало в Європі, яке бачило, як можна жити, яке розуміє, що таке демократія, і яке є противником Homo Sovieticus і всього, що з цим пов'язано. Окрім того, що були молоді люди, от навіть на цих кадрах, і всі, хто пригадують і сцену на театральному майдані, було чимало політиків. Як вони винирювали, ось таке слово я запитаю, як вони з'являлися? Тому що багато хто, знаєш, таке є слово, багато хто після Євромайдану сів на новенькі авто і поїхав. Чи то до парламенту, чи це до органів місцевого самоврядування. Що тут? Ну, Бог їм суддя або Верховний суд України. Все, що я можу сказати. Але от що тут з політичним крилом, таким, яке організовувало ці хороводи, чи ні, чи такого не було тоді? Луцький Майдан має свою особливу історію. До кривавого лютого очолював, була Рада Майдану в Волині, якщо не помиляюсь, ми так якось себе назвали. Це вперше в історії, напевно, в Волині. І загалом ми єдині, які вирізнялися в Україні, це була команда політиків і громадських активістів, які об'єднали свої сили. Ми не сварилися. В інших регіонах в основному громадські активісти і політики діяли окремо. Ми діяли разом. Політики, вони більше там розмовляли з державними владцями, з бізнесом, а громадські активісти, молодше покоління, більше займалися організацією масових заходів, ідеї придумували, там, ну і очолювали різні масові заходи. Ну, плюс настрої людей, так, які було десь, було десь інформаційно заряджені. Тому і це були не революційні, це були опозиційні до партії регіонів політики. Це були дуже різні політики. Ну, я не можу сказати, що їх щось там об'єднувало до того. Типу, але це... Революція – це історія завжди про те, що її роблять одні люди, а виїжджають на ній зовсім інші люди. Тому що хтось іде сліпо за ідею, бо він просто вважає, що це правильно, він вірить в це, а хтось бачить в цьому меркантильний інтерес, майданчик для того, щоб прийти до влади. У кожного була своя різна ціль. Але... Я кажу, Бог їм суддя або Верховний суд України. Від 30 листопада, от вже фактично до 1 січня 2014-го, тут подія Майдану ще залишається таким, навіть після 30-го такого кривавого розігнання цих активістів, ну знову ж таки студентів, більш-менш мирним методом все вирішувалось. Там ставили ялинку, там повалили Леніна цей період. Що було от в цей час? Потім ну, з точки зору закону, ми були організовані терористичне угрупування. Якщо би дуже хотіли, там Служба безпеки могла би нас так ідентифікувати. Тому що повалення будь-яких пам'ятників – це вже вандалізм. Наприклад, коли люди масово, хаотично пішли і підпалили офіс партії регіонів, це теж вже не зовсім мирна акція. Коли це було? Це вже було після, я не пам'ятаю, які це дати. Це десь це після Нового року? Напевно, це був січень. Напевно, це було після голосування 16 січня, коли Верховна Рада просто наплювала на наші всі основоположні права як громадян і хотіла нам заткнути рота. Тоді було голосування в ручному режимі, тоді ж і волинські наші народні депутати проголосували, а потім ж, щоб відчистити своє ім'я, відкликали свої голоси, коли йшли знову на вибори. Там. Тоді це все було, але я не вважаю, що це було неправильно, тому що коли тебе провокують, коли тобі плюють в обличчя і кажуть, що ти ніщо як громадянин, і це тобі каже влада, яку обрав ти народ, та, по факту, то ти теж розумієш, що ти не можеш просто стояти і дозволяти собі плювати в обличчя. І тому, власне, Євромайдан ще називався Революцією Гідності. Тому що коли тебе хочуть на тебе наступити і розтерти тебе, ти ще більше стаєш на диби,
і починаєш показувати свою гідність і захищати її. Тому революція в той момент набрала вже більш агресивного характеру. Оце переломний момент. Починається все від європейських цінностей, а потім переломлюється на те, що ми мусимо захистити свою гідність, честь українця самого. Так, але більше того, на Волині була унікальна історія, коли було порушено 5 кримінальних справ проти активістів, яких по факту судова влада України спільно з прокуратурою і поліцією переслідувала. Зокрема, на Маю Москвич взагалі повісили електронний браслет, вибачте, на людей, яких звинувачують у вбивстві, не вішають електронні браслети, а на неї повісили електронний браслет за те, що вона перевернула портрет Януковича. І повісила його на ялинку. І це був абсурд абсолютний, і це ще більше спровокувало. Але суть в чому? Держава, а зокрема це місцеві люди були, запустили вже інші методи впливу на людей і відкривати 5 кримінальних справ, в яких суддя приймає рішення заборонити брати участь у мирних зібраннях. Тобто суддя вважає, що він може заборонити статтю Конституції України. Місцевий локальний суддя. Все, це був плювок на всі наші права. Ми зрозуміли, що демократії не існує в цей момент. Як на це реагувати? Дивитися далі, як розтоптують інші статті Конституції? Хто був ще цими, окрім Майя Москвича, трьома, знову ж таки, активістами, на кого повісили кримінальні справи? Бачила одного із хлопців. Богдан Шиба був, колишній мер Луцька, Микола Субуцький, студент. Молодший, на той момент студент. Так, Володимир Бондар був, і я вже не пам'ятаю, ми ходили тоді на суди. Вперше, напевно, ми взагалі взяли таку практику ходити на суди. Судді місцеві повідкривали свої обличчя. Це як журналісти ходити? І, зокрема, як журналісти, які мали право брати участь в судах і висвітлювати їх? Чи як всі активісти, які були на Майдані? На ті суди ходили всі. І активісти, і журналісти. Але, напевно, до того взагалі такої практики не було крепко цікавитися судочинством. А Революція Гідності підняла просто рівень інтересу до роботи державних органів влади, просто там хай-левел. Тобто, після вже того, як Янукович втік, ми далі ходили на суди, була реформа поліції, була реформа децентралізації, була люстрація, було стільки процесів, ми не встигали це все вести, моніторити, але тим не менше ми кілька років дуже свого життя віддали на те, щоб хоча б трішки вичистити це все. Тому що Янукович – це одна людина, але насправді було багато Януковичів в кожному регіоні. І ці Януковичі далі існують, багато хто повернувся, на жаль, і нічого не змінилося. Але це вже інше питання. До речі, ти сказала, що область була унікальна фактично, так? Мала свою таку якусь унікальну тенденцію розвитку подій. Це стосується і того, що були спільно, як активісти, так і політики. Це стосується того, що і було відкрито цих 5 кримінальних справ на території нашого краю. Так бояться волинських бандерівців, ті, хто тоді керував країною, чи чому? Чи Україна саме от у складі і Волині, вона настільки от могла себе тоді проявити? Все ж таки сильні були духом і волинські активісти. Я впевнена, що і там безпосередньо на Майдані, от навіть згадуємо Василя Мойсея, так, і нині ми їдемо цим проспектом дуже часто в межах нашого рідного Луцька, а насправді це ж всі ж то наші хлопці, які там були, які полегли, і їхні портрети серед Героїв Небесної Сотні. То що такого унікального ще було серед волинських активістів? Це те, чим ми вирізнилися, це те, завдяки чому ми попадали в національні медіа, тобто перевернутий портрет Януковича, кримінальні справи, те, що об'єднані були політики і активісти, то напевно... Не сварилися там? Про це в медіа ніхто не говорив, ми просто так знали, бо ми цікавилися, що в інших регіонах, і там не була така історія. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. Напевно, що добре. Але потім ситуація змінилася. Політики пішли на другий план, коли наступив кривавий лютий, і приїхали хлопці, які були на більш реальному, так би мовити, Майдані в Києві. Це активісти 35-ї сотні самооборони Майдану на чолі з Павлом Данильчуком. Зокрема, це були і хлопці, які потім стали громадським формуванням з охорони громадського порядку самооборони Майдану в Волині, які патрулювали вулиці Луцька, коли вся поліція пішла собі.
собі по хатах розбіглася. Була така історія, mm-hmm. було 2 чи 3 ночі, коли абсолютно поліція розійшлася і патрулювали фактично цивільні міста. Це вже було після того, як їх вигнали з приміщення головного управління? Так, це було саме після тої ночі, тому що безпека все одно важлива, тому що могло бути дуже багато фактів мародерства, крадіжок різних, побуття, нападів і так далі. І тому вони патрулювали місто і виконували абсолютно це безкоштовно все, цю всю роботу. Я ще повернуся до тих подій, коли поліція охороняла приміщення обласної держави, адміністрації обласної ради, ось цей період, коли вони фактично не пропускали до провладних кабінетів, коли намагалися пробитися туди, там і Ігор Бусі, був і Бондар, ось цей період, це ще ж трішки раніше до приїзду. Ну, тоді теж, я вже не пам'ятаю там тих нюансів таких, але це теж було обмеження доступу до органів публічної влади, це теж було обмеження фактично закону України про доступ до публічної інформації. Але виходили представники, от депутати партії регіонів, до спілкування? Ну, Борис Клімчук тоді, Войтович, голова облради, вони там говорили, були акції публічного тиску, Войтович тоді написав заяву, Клімчук не хотів писати заяву, але коли прийшло до нього, вибачте, кілька тисяч людей, кажуть, ну, типу, не позорся і йди з посади, він тоді став на коліна і все-таки ту заяву написав. Ну, прийшов Башкаленко, нічого кращого не стало. З Башкаленком вийшла ще гірша історія. Ну, типу, це шило на мило вийшло. Але як можна було тоді когось іншого призначити вода, коли Янукович ще був в Україні, він ще не збирався втікати. Вже коли він повністю зрозумів, що йому або смерть, або втеча, тоді він вже втік. І, відповідно, коли пішов очільник, то всі вже теж злякалися, вся структура повалилася, і кожен сам за себе був. Ось цей період, коли ставили Башкаленка на коліна, його багато хто згадує. От саме в історії нашого Волинського Майдану ця чомусь така деталь, вона багатьом запам'яталася. Цей момент, як нині на нього дивитися? Через призму того, що так, ці люди залишилися, вони далі розвивали тут бізнес. У мене є своя думка на це. Завдяки я скажу, я казала про те, що завдяки Павлу Данильчуку Башкаленко лишився живий. Його, якби Павло Данильчук не управляв всім цим масовим гнівом, який там був, а гнів був надзвичайний, я не впевнена, що Башкаленко вийшов би живий з того натовпу. Я, ну, дуже серйозно про це говорю. Тоді настрої були такі, що його просто могли там один копнути, другий, третій дати по голові, і ніхто би навіть не побачив, хто насправді це зробив. І тільки завдяки тому, що Данильчук взяв його за шкварку і провів через цей гнівний натовп на сцену, завдяки цьому Башкаленко ще лишився живий. Гнів був колосальний. Перед тим спецпідрозділ «Сокіл» кинув в людей світлошумові гранати. Це спровокувало хвилю такого гніву. З приміщення головного управління. Так, ну, тобто, і деякі люди були поранені від цього. Ну, тобто, взагалі є певна технологія використання цих світлошумових гранат. Їх кидають на певній відстані, їх кидали просто в людей. Ну, тобто, відповідно, люди були поранені. Це взагалі, ну, це кримінал з точки зору, ну, якби, з боку поліції. І люди що почали робити? Кидати у відповідь, бруківку виколупувати, кидати коктейлі Молотова і просто бити вікна і просто вриватися в управління поліції, тому що поліція сама спровокувала. Уявляєте, який це емоційний накал? І це 10 тисяч людей, ну, десь, може, більше, навіть 10 тисяч розгніваних, в основному було багато чоловіків, та, які в амуніції, які готові були до фізичних сутичок. Що вони могли би з Башкаленком зробити? Мені страшно уявити, що могли. Mm-hmm. І тільки завдяки тому, що був лідер, якого ще слухалася ця розгнівана група, це об'єктивно. Тобто, це все відбулося доволі цивілізовано. Так, була історія про наручники, про те, що його поставили на коліна. Вважається, з точки зору правозахисників, це певним там порушенням, та, якимось прави, типу, не знаю, не насильством, звісно, але тим не менше. Я вважаю, що Башкаленко дуже ще обійшовся легко. Зрештою, потім якраз політики, які були там поза сценою, його забрали. Ті політики, які теж очолювали цей Майдан. Я не буду називати імена, вони всі знають, хто що зробив.
Щодо поліції, от якраз в цей момент вона покинула стіни головного управління, і я так зрозуміла, що цей момент, якраз ці слова твої, вони розбіглися по хатах, це і був ось такий факт, коли треба було брати відповідальність за місто в свої руки, правильно? Так, тому що міліція була тоді деморалізована абсолютно. Ну, я так скажу. Довіра на нуль впало. Єдине, за що їм треба подякувати, я не знаю, наскільки це точна інформація, але коли всі люди з Майдану йшли штурмом брати Луцький міськвідділ, така є інформація, що ніби дали наказ стріляти, але вони не наважилися. Вони не стріляли в людей і дуже правильно зробили. Тоді би просто було б все дуже печально. І за це подяка, що хватило розуму. Ну, насправді, в нас ще волинська поліція, вона ще адекватна доволі. Тобто не така жорстока там на фоні Миколаївської тоді області, чи там інших таких областей, там просто більш, як то слангом сказати, подорвані поліцейські, чи одеська поліція, так само згадати, що відбувалося, як там людей били і там стріляли по людях теж. Тому що в нас розуму вистачило більш-менш цю напругу витримати і не довести до крові. Ось, якщо навіть так цей момент, хто стежив за нашим ефіром, ми говорили про приїзд з Майдану хлопців, які реально бачили події уже початку лютого і періоду січня, то чим цей момент є переломний на таких два періоди Майдану на території нашого краю? Тому що вони бачили набагато жорстокішу історію Майдану. Там в Києві були барикади, в Києві була як лінія фронту. По факту це була проекція війни. І в результаті революція переросла в війну. Бо спочатку всі думали, що це тільки боротьба з Януковичем. Насправді це була боротьба за свою незалежність, за свою гідність. І, зокрема, в контексті жорстокого кривавого сусіда Росії. Янукович – це був ставленик Росії. І просто ті, хто були в Києві, вони більше це усвідомлювали. Вони були більше емоційно заряджені. Там була більш реальна боротьба. Ну і зрештою туди звозили всіх там беркутівців, Нацгвардію, внутрішні війська з усієї України. Там була така солянка, що ти відчував весь цей тиск влади. А в регіоні в нас було легше, бо не буду лукавити, і були якісь домовленості, щоб там десь трошки легше ці всі мітинги проходили, тобто домовлялися не воювати так. Бо ж, розуміли, що ніхто не хоче до крові доводити. А в Києві було не так. І хлопці це все бачили, в них люди на руках вмирали. В них стріляли снайпери, які вони мали приїхати спокійні. Як це неможливо. Чи вдавалося тобі за цей період побувати в Києві? Так, я була в Києві точно десь більше тижня, найдовше я була на Майдані, і я теж пішла в інформаційний відділ і намагалась допомагати там, як людина, яка вміє розбиратись в інформації, управляти інформацією. Тобто я йшла туди, де я можу бути корисна. Я там не варила вареники, не стояла тим сторожем десь, тому що я вважала, що де я сильна, там я можу допомогти. І я мусила туди з'їздити, це було потрібно. Який це період? Січень? Початок січня? Лютий? Початок? Я не пам'ятаю, коли це було, але я мусила туди поїхати, щоб відчути Майдан, теж київський, столичний, відчути, що там відбувається. Я вважала, що це мій якийсь такий обов'язок. Але що цікаво, напевно, я себе найбезпечніше там відчувала за всі часи революції. Це місце було для мене найбільш безпечне. Тобто там був настільки високий рівень довіри і самоорганізації людей, що це як місто в місті було, і я себе почувала дуже тепло, добре, і мені було дуже приємно, що от ми, українці, взяли, об'єдналися, самоорганізувалися, і стоїмо, відстоюємо свою честь, гідність і права. Наскільки було все організовано? От зсередини. Ти перебувала безпосередньо в одному там з приміщень, ти називала Жовтневий палац, де був Новий рік безпосередньо, переходиш з 13 на 14 рік, де організовані були медійники, ми там знаємо, що були безпосередньо медики, будинок профспілок, яка там була ситуація. Наскільки це все було організовано? І, можливо, ким? От з точки зору вже нинішнього погляду,
ким це все було організовано? Тому що ми пригадуємо там політиків на сцені, але зсередини як це Революція було? Гідності не була організована кимось одним. Це якраз приклад горизонтальної самоорганізації. Були різні спільноти, політичні, громадські, бізнесові, хто кого знав, хто з ким десь тусувався, той об'єднувався, і кожен брав на себе якусь функцію. Десь були політики, вони там брали на себе якусь частину, десь були громадські активісти, десь були військові, тому що барикади на Майдані не пальцем в небо так от робилися, тобто вони робилися з розумом, тобто люди там були, які знають, як робити систему оборони, де там ставити людей у варту і так далі. Тому якийсь там певний периметр, правильно ж теж тримати. Ну, звісно, тобто там все робилося з розумом, підключалися дуже різні люди. Але немає жодного, і жоден не скаже вам, що є одна людина, яка це все організувала. В тому якби суть Майдану, в тому його унікальність, в тому його дух. Тому про Євромайдан знав весь світ. Тому що ніколи ніхто не бачив, щоб люди так по горизонталі могли об'єднатися заради якоїсь однієї цілі. Це було чудо. До речі, дуже багато країн, вже нині можна відкрити от всю сторінку історії Майдану, скільки країн підтримали саме Революцію Гідності Євромайдану у світі. Ну, я не говорю за Росію, а за нормальних країн Європейського Союзу, які підтримали всі наші ініціативи. Найтака найболючіша сторінка Майдану – це Герої Небесної Сотні, це перші розстріли і хлопців, яких привезли, і на Волинь, зокрема, Юрій Вербицький вважається першою, вже нині за фактами от тих всіх розслідувань, першою жертвою Майдану. Далі ми вже знаємо інших людей, але чомусь саме за пана Юрія говорить, саме найпершого. Що в цей період в нас, як зустрічають хлопців, наскільки тоді дух людей ще більше готовий відвоювати свою незалежність і стояти до кінця? Тоді вже не було вороття назад. Ну, якби, коли пішли, коли ціна... Ну, тоді просто, знаєте, є таке явище підвищити ставки. Ну, це вже була максимальна ставка, яка могла бути за перемогу. Це життя людей. Але хлопці, які там були, вони усвідомлювали, що таке може бути. Завдяки тому, що в нашій країні є дуже багато патріотів і націоналістів, завдяки цьому були ті барикади, завдяки цьому там стояли ці хлопці і були готові приймати бій. Не просто, це вже, я кажу, це була проекція війни. Тобто вони готові були воювати за свою країну і помирати. Але зрозуміло, що коли з'являються вже перші жертви, вороття немає. Ну, кінець один – перемога і повалення влади. Ціль була просто беззаперечна. Ніхто тоді би вже на компроміс ніякий не міг піти. Ще, можливо, після побуття тільки, можливо, там, ну, але я не думаю, не могло би так бути з владою. Тим не менше, ну, може, якийсь би там компроміс і легший шлях відбувся. Коли з'явилась перша смерть, ціль категорична, позиція категорична. Те ж саме зараз, як у війні. У нас ціль категорична. Ніяких компромісів з москалями. Тільки повне відновлення територіальної цілісності України і подалі оцих всіх. В одному з інтерв'ю ти говориш про те, що відтоді, від тих прощальних церемоній наших хлопців Героїв Небесної Сотні, ти не можеш ходити на похорони і дивитися на процесію. Не від героїв, а після п'ятицинкових трун. Ні, це вже після, як війна почалася в 2014 році, одного разу, ну, я ходила на всі похорони, тоді таку якби функцію супроводу Автомайдан України в Луцьку робив, тобто хлопці збирались машинами, їздили, зустрічали тіла, і я часто їздила і як активістка, і як журналістка, тоді вже на громадське Волинь ми знімали різні сюжети, і це було таке якесь, ну це марафон такий, марафон похоронів був, і ти мусиш їхати, ти мусиш проявити повагу до цих людей. Але коли приїхало 5 цинкових трун, тоді, я не пам'ятаю, чи це Іловайська, це, напевно, після Іловайська було. Після цього я Це літо 14-го.
Це вже, я після цього не можу ходити. Я думаю, що я маю право на це. Це не означає, що я не поважаю бійців. Я поважаю кожну людину, яка померла за нашу країну. Але просто так от, ну, мені тяжко ходити, не можу. Просто це все проживати, насправді, це не легкий шлях, особливо, якщо ти дуже чутливий до того, що в тебе відбувається в країні. Кожного року, фактично, вже, я, наприклад, знайшла згадки там і 16-й, і 15-й рік, і далі, ось навіть 8-ма річниця спогадів ось цих всіх подій буремних 13-14 року, ти організовуєш акції далі. Умовно там зігрітися з бочкою, з вогнем і теплим чаєм, згадати ці події, пом'янути лампа, Героїв Небесної Сотні. От що було далі? От ми будемо зараз так рухатися до подій вже нинішньої війни, але що було далі? Люди пам'ятали оцю таку, знаєш, і втрату на Майдані, і цінність цих цінностей далі з роками? Пам'ятали, але з роками кількість людей меншала, які приходили, тому що люди хотіли повернутися до життя. Це раз. По-друге, революція – це з одного боку як і перемога, а з іншого боку – це травма. І чи хоче кожен згадувати травму? Напевно, хоче якось позбутися цього болю. І це абсолютно природний процес, і я не засуджую нікого, хто перестав ходити, хто пішов відновлюватися. Насправді, дуже багато людей після Майдану не можуть до сих пір відновитись. А ті, що пішли на війну, вони, в них далі ще боротьба. І вони, це що... Майдан, який триває, ну погоджуєшся, правда? Звісно, звісно. І ну, Майдан – це війна. Війна за своє майбутнє, за свою незалежність. На жаль, ми мусимо кров'ю платити за це. Так склалося. Чому взяла на себе таку ініціативу не втрачати ось цього зв'язку з Майданом? Ну, от все ж таки, десь я навіть знайшла книжку. Одна із історій зі всієї України. Це, до речі, книжка, яка присвячена всім регіонам України. Майдан в першій особі. Там є твоє прізвище, як один із розділів щодо Волині. Виступи перед багатьма студентами в інших закладах, не тільки в Волинській області. Чому залишалося? Це, знаєш, таке... пам'ять. Нести пам'ять, тому що на одній з лекцій я була і прийшла до студентів. Це було вже через 4 чи 5 років після Майдану. Я їх питаю, а ви знаєте, чому Майдан почався? І тільки одна людина з 50 сказала причину, чому Майдан почався. Це говорить про коротку пам'ять. І дуже проста ціль, щоб пам'ять була довша. Українці, на жаль, мають таку негативну рису дуже швидко все забувати. Ми дуже травмована нація, ми травмуємося далі, і ми ж хочемо все швидко забути. Але так не можна, тому що якщо ми не проаналізуємо свою історію, не будемо її пам'ятати, ми ніяких висновків не зробимо і далі будемо продаватися за гречку. І чомусь нас кожен раз мало, ці всі трагічні історії мало кого вчать. І тому це одне завдання, і тому я тут говорю про Майдан. Тому що... До речі, от я би, знаєш, один такий момент хочу зачепити. Ти сказала, що це як і травма, так і перемога. Ось цей момент цієї перемоги, в чому він був тоді? Тому що, ну, все одно, та навіть пригадуємо, так, як журналісти їхали в Межигір'я. Це була така невеличка перемога, так? Те, що багато чого повернулося, втікання того ж самого Януковича. Хоча цей початок Майдану, він далі триває, це 100% три крапки ми ставимо, він не завершився. Але в чому була перемога? Як на твою думку? Цей момент? Ми повалили Януковича, це вже перемога. Це була основна ціль – вигнати президента фактично... Ну, шляхом революції, ну, єдиний якби демократичний шлях був перевибори, але це було неможливо в цих умовах. Тому ми здійснили революцію. Хтось, ну, люди, які підтримують москалів, називаються військовий переворот. Мені байдуже, як вони його називають. Така була ця історія, і це нормально, коли народ переймає владу в свої руки, коли влада узурпована. Все, і ми добилися цього прекрасно. А далі почали воювати своїми ворогами внутрішніми. Але, на жаль, зовнішній ворог не дозволяє нам стабілізувати цю ситуацію, а змушує нас воювати з ним. І от ми зараз метаємося між ворогами внутрішніми і ворогом зовнішнім. І в цьому складність нашого життя, як нації, як країни, яка геополітично знаходиться на кордоні двох цивілізацій.
цивілізації, європейської і азіатської. Ти знаєш, я ще повернуся до 2010 року. Всі, до речі, навіть з твого інтерв'ю одного із, 2010 рік заклав початок майбутнього Майдану. Ти в одному із інтерв'ю про це говорила, що 2010 закінчиться кров'ю в майбутньому. Так. Це Харківські угоди, хто пригадує, там можна зачитатися, до речі, так до ночі, добряче розібратися, як нас намагалися узурпувати ще раніше. А 14-й, мені здається, відкрив таку скриньку Пандори, в якій поки що там і прекрасно, що відкрив. Хтось каже, ну, нас, майданівці, вважають причиною війни. Ні, причина війни не ми. Причина війни – кривавий ворог. А ми просто хочемо відстояти свою незалежність і гідність. Ми ж не винні, що в нас є кончений хворий сусід, абсолютно неадекватний, який, крім сили, нічого не розуміє в цьому житті. Ми в цьому не винні. І ми не винні в тому, що ми хочемо жити. Ну, це наше право, як демократичної країни, незалежність якої визнано всім світом. Звідки була інтуїція з 2010 року, що воно закінчиться? А тому, що кров'ю? Я брала участь у кампанії спостереження за виборами. Я тоді активно працювала в громадянській мережі «Опора». Я пізнала, що таке вибори, виборчий процес. Коли в це все вникаєш, я дуже, до речі, рекомендую от просто всім людям, які хоч трішки зрозуміти, що таке вибори, не тільки кидання бюлетеня, то йти в виборчі комісії і просто подивитись, як в нас рахуються голоси. Журналістам це важливо. Так, журналістам просто рекомендую всю ніч ночувати. Я всі вибори там з 2010-го місцеві, президента, парламентські, я проводила ночі в якихось виборчих дільницях чи окружних виборчих комісіях. І ти прекрасно розумієш, як то все відбувається, як люди ставляться, які виконують весь цей виборчий процес по-різному. І там очевидно було, там було мільйон фактів порушення виборчого права, там застосовувалася сила, силові органи, аби виграти вибори. І все йшло, ну, все було очевидно до того. Янукович, він не виграв вибори, чесно. Він виграв вибори залякуваннями, підкупом. І там було це доведено, просто, ну, якби починати судовий процес, тоді ніхто би його ніколи не почав. Тому всі просто розуміли, але нічого не могли зробити з цим. Але через 3 роки зробили. Мені дуже шкода, що часом ми втрачаємо час там, де ми могли це зробити. Ще далекого 2010 року. Ті, хто міг зробити, не віддавши перебування Чорноморському флоту 2010-го під час Харківських угод і продовживши його ого-го до якого часу. Ну, тобто, є дуже багато знаків питання. Якщо зараз дивитися, 8 років, одне з останніх інтерв'ю, спогади 19 лютого, цього року напередодні війни якраз теж фактично говорили, що 8 років після Майдану. Хто би міг подумати, що через 5 днів розпочнеться повномасштабне вторгнення. Але як ми маємо ці події не забувати? Як ми повинні зараз, знаєш, от промотуючи ці кадри, кожен десь там знайде себе. Де він був в цей момент? Він себе запитає. От 100% я впевнена, що ви себе запитаєте в День Незалежності, не тільки де ви були цей період Майдану, де ви, можливо, не дограли своєї історії під час Майдану, яка знаходить вас зараз під час війни. Так кажуть часто, щось не прожив, воно потім тебе обов'язково наздоганяє. Як зараз нам це, на це дивитися, на ці події, пам'ятати, берегти, ну і воювати далі? Як ти дивишся на це все? Чи можуть бути Майдани в майбутньому, вкотре? Коли ми будемо неправильно рухатися, неправильно робити висновки у владі? Цілком можливо. Ми нація, яка йде методом проб і помилок. Але це наша історія. І це наш вибір, це наш шлях. Ну, це краще, ніж бути білорусами, які продали свою націю, точніше Лукашенко продав свою націю, свою країну і свою мову. Зараз там дуже тяжко знайти носія рідної мови. Ну, ми не Білорусь, і це вже прекрасно. Це ми вибрали болючий шлях, ми вибрали тернистий шлях, але це наш шлях, і я не вважаю, що це, ну, типу, прям трагедія така. Це просто наш шлях. І до незалежності. Так, тут дуже багато факторів, насправді. На жаль, ми не можемо влитися там в Європейський Союз так легко, як, наприклад, там прибалти влилися. Та? На жаль, ми не будемо Польщею найближчі ще 30 років. Але це пов'язано з історією, це пов'язано з травмою, з травмами, які ми отримали під час історії. Це пов'язано з тим, що в нас, вибачте, половина кордону
регіону знаходиться з конченими сусідами. І треба розуміти, що це не все життя. Це на все життя. Ну, Росія не зникне, нація не вимре. Скільки б ми там не повбивали армії російської, вона все одно існуватиме. І треба прийняти це, і треба розуміти, що ми вже будемо з цим жити, але в якийсь інший спосіб. Відгородимося стіною, аби це допомогло. Стіна не врятує. Це питання ставлення до нових обставин життя. І життя вже інакшим не буде. Тому як ставитися до Майдану, як до етапу життя? Ну, як і вас в житті, та? У вас ж не буває тільки підйоми, правильно? У вас бувають підйоми, спади. Так само і в житті нації. Підйоми, спади. Впав на коліна, побився. Потім зробив висновки, піднявся. Потім знов спіткнувся об щось, впав, знов піднявся. Така історія нашої нації. Але я вважаю, що ми зараз переживаємо суперкруті часи, тому що ми переживаємо час самоствердження, самоідентифікації. На жаль, нам доводиться за це платити великою кров'ю. На жаль. Не так все легко, але це наша історія, нею треба пишатися. В основному за те, що ми свої помилки робимо, їх виправляємо. Ми проявляємо гідність, а не здаємося і не стаємо конформістами. Ми сміливі, і в цьому наша сила, і ця сміливість надихає весь світ. Це все проявляється саме через оцей тернистий шлях. Якби б його не було, можливо, ми не проявили себе такою нацією. І, можливо, би стільки країн у всьому світі, знаєте, не пишалися нині Україною. Я впевнена, що вони знають на карті, де ми нарешті знаходимося. Навіть той, хто, можливо, пропустив історії уроки на шкільній партії, умовно, там якихось інших європейських країн. Незалежність. Що для тебе? Це незалежність. Ми говоримо зараз цю 31-ю річницю незалежності України. Як ти сказала, тернистий шлях для себе обрала вся держава. І всі говорять, що ми маємо поставити нарешті крапку в 400-літньому навіть, не в 31-літньому змаганні, в 400-літньому. Там можна гортати сторінки тернисті дуже далеко, відходячи в історію. Ми взяли тільки маленький шматочок от нашого протистояння, який пригадують усі нинішні глядачі нашого телеканалу. Що для тебе це незалежність нині? От країни, за яку ти готова боротися, я так розумію, до кінця не виїжджаєш з України в цей період непростий. Як для активістки Євромайдану, і не тільки активістки Євромайдану, українки, людини, яка працює, живе і щось робить тут, на території своєї держави. Навіть якщо це буде мовчання – це теж відповідь, як говорять експерти. Мені важко відповісти на це питання, що таке незалежність. У мене асоціація з свободою, але свободою бути тим, ким ти хочеш. От. Свободою бути, просто бути. Оце незалежність. Свобода бути. Це наша незалежність. Свобода бути. Ви знаєте, на сам кінець ми починали, до речі, ось цей ефір з спогадами 13-14 років. Обов'язково погортаєте ці сторінки нашої історії. Розпочинали якраз із такого одного із кроків, які там ще раніше вступу нашого до Європейського Союзу. Ви знаєте, 23-24 червня цього року ми отримали статус кандидата членства в ЄС. Нам ще дуже далеко. Але ось, Марія, я вірю, що цей ефір буде лежати на Ютубі. Тоді ми заявили, що ми йдемо в ЄС. Як ти думаєш, коли ми там будемо? Як незалежна країна, яка обов'язково вступить в ЄС за те, що стояли. Можливо, це буде вже чиїсь там дідусі, бабусі наших майбутніх тих членів Європейського Союзу. Але як ти віриш в це? Це складне геополітичне питання. Ну, насправді я не знаю, тому що карта світу може змінитися з цими всіма подіями. Карта світу саме навіть світових організацій, тому що те, що відбувається в Україні, це виклик не тільки Україні, це виклик всьому порядку денному на землі. І тому загалом може бути таке, що Європейський Союз буде вже не Європейським Союзом, буде трансформована якась інша організація. Можливо, ми створимо як країни, які межують з цими психічно хворими неадекватами, інший союз і, як то кажуть, друзі по нещастю. Та? Таке щось може бути. Тому важко прогнозувати, де ми будемо, що ми будемо. Може бути так, що не ми будемо більше, точніше,
не нам буде потрібен Європейський Союз, а ми йому більше будемо, може, навіть потрібні. Все може дуже динамічно змінитися за наступні кілька років. І ми живемо в цей непростий період. Я дякую Марії Думанській. Нагадаю, що ми в цей день незалежності України 31-ї річниці згадуємо з медійниками. Я тут наголошую саме ці важливі віхи історії українського народу. І Марія Думанська, активістка Євромайдану, журналістка громадського Волині на той час, була гостею нашого ефіру. Я дякую за цю розмову і за ці спогади. Дякую за запрошення. І ви знаєте, все не дарма. Для того, щоб пам'ять жила, ви про це тут наголошували, для того, щоб ви пригадали вкотре. Насправді, потрібно згадувати, пам'ятати, жити, переживати, підтримувати і знати, що той, хто не пам'ятає того, що було в його історії, насправді не має права на майбутнє. Така заїжджена фраза, але воно так є. Будьте з 12-м інформаційним і традиційно бережіть себе. Все буде Україна.